Всім доброго дня! Прийшов час посіву нашого перця. Середина лютого ми будемо висівати наш перець. Перець ми зібрали домашній свій. У нас декілька сортів. Є болгарський, червоний, ну різні сорта. Минулий рік ми купували насіння, зібрали урожай і відібрали ось таке насіння. Були раніше, посадили на пробу, чи зійде перець. Як бачимо, ми посадили його в вазон. І ось, перчик гарно все зійшов. Перець зійшов і будемо, значить, його використовувати. Що я використовую для обробки посадкового матеріалу? Це перекисень водню і маргацовка. Вливаємо в стакан десь 50 грам нашого водню, а також додаємо маргацовки в нашу воду. Робимо такий розчин, ось. Обробляємо посадковий матеріал із перекисю водню, окремо засипаємо насіння, а також на марганцовці. Засипаємо на 20 хвилин. 20 хвилин чекаємо і висаджуємо наше насіння. Робимо посів перцю. Такі ящики. Бачимо, такою лінійкою. Робимо такі розорки. Ось. І власноруч закидаємо по цих розорках наш перець. Після того, як закинули перець, поливаємо теплою водою, засипаємо, добряче проливаємо водичкою. Далі накриваємо плівкою і ставимо в тепле місце. Досадили мій свій перець, ще вийшло у нас дві касети таких по 160 і такі. Наші ящики, кожного ящика ми підписали, дату, назву сорту, ось так вийшло. Приблизно десь до 2000 насіння. Зараз ми накриваємо такою пленкою і ставимо в тепле місце. Чекаємо сходів.